І ми знову в етері. Ну, тобто АТР з етеру нікуди не виходив, просто були наші цікаві актуальні новини. Але головна новина, як на мене, сьогодні, я це підкреслюю, те, що уряд України, Міністерство охорони здоров'я України потурбувалося про мешканців окупованих територій, конкретно Криму. Бо, як нам сказав мій минулий гість Сергій Гармаш, КПВВ в ОРДЛО закриті, а КПВВ з Кримом працює, і там на КПВВ вже є можливість отримати вакцинацію, щеплення сертифікованою вакциною європейською, американською. Тобто кожен, хто зараз це чує, передайте своїм родичам, людям похилого віку і організуйте поїздку. Я розумію, що це так, буває складно, але життя того вартує, так? І я вже наводив тут в минулій годині етеру, що буває, коли люди нехтують безпекою своєю і не вакцинуються. Це призводить до жахливих трагедій. Я не хочу, щоб наш кримський народ ще страждав не тільки від окупації, а ще й від коронавірусу. Тим більше, що з'явилася можливість вакцинуватися. Ось інформація офіційна. Мінреінтеграції розробило детальну карту маршрутів пасажирського транспорту з КПВВ до місць вакцинації та тестування. Тобто тут КПВВ Каланчак конкретно, ось я бачу, до місць вакцинації та тестування можна дістатися маршрутним пасажирським транспортним засобом за маршрутом КПВВ Каланчак, СМТ Каланчак. Ось... Читаю подробно, тут є карта навіть, є мапа, це на сторінці Мінінтеграції, це на сторінці Херсонської обласної державної адміністрації, але, здається, на Мінінтеграції теж є, і ви можете ознайомитися, просто зараз зайти. Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України розробило детальну карту маршрутів туди-сюди, аби громадяни з тимчасово окупованих територій могли комфортно та зручно дістатися локації для отримання відповідної послуги. Вже телефонували нашим редакторам з Криму, що з КПВВ Чонгар це як дістатися, ось пояснюємо. Телефонувати навіть нікуди не треба, просто приїжджати до місця вакцинації та тестування у села Чонгар можна дістатися маршрутним пасажирським транспортним засобом номер 97 щоденно з 12:20 до 12:29. Так, це рейс такий, да? І так само до місця вакцинації, так, це про Чонгар. Ну, тут багато інформації, просто все це, тут просто є конкретні маршрути, просто зайдіть, будь ласка, на сайт, я повторюю, Херсонської обласної державної адміністрації чи на сайт Мінреінтеграції і вирішити ці питання. Це насправді важливо, і вас можна дістатися куди треба і вакцинуватися. І це наша не тільки можливість завдяки такому рішенню уряду, а і обов'язок перед нашими близькими, рідними, перед всім нашим кримським народом. А зараз я вітаю у прямому етері телеканалу АТР пані Євгенію Кравчук, народну депутатку України від фракції «Слуга народу» і таку нашу давню подругу. Женю, привіт. Я тебе не чую. Я чую вас нормально. Добре, тепер що? Я почав вести етер українською мовою, тому ти не дивуйся, що такий трохи пригальмований, бо я не хочу припускатися там помилок зайвих. Буду так, знаєш, як школяр ставити запитання. І ось перше запитання. Як то кажуть, головне почати. Це точно, да? Ось, дякую за те, що ти така україномовна. Я завжди, в тому числі, скажу, що завдяки твоїм постам я
удосконалює свою мову. Тому беріть приклад з людей, які користуються українською постійно, бо це красиво, круто, і це мова свободи, а не це все шипіння російською. І ось почнемо ми з перепису населення. Ну, напевно, ти точно чула про це, що росіяни скористалися тим, що в них там регулярний перепис. До речі, це правда, вони проводять. Це інше питання, як вони проводять, це якість цього. Я просто пам'ятаю, що вони минулий перепис в Росії, коли я там ще мешкав, вони просто проводили, тобто до мене ніхто не приходив. Вони багато інформації там десь зібрали, щось там здали. Тобто це таке напівфейк навіть тоді був і там. Але що це може бути у Криму? І чому це так небезпечно? І чому і наш уряд вже заяву зробив, і навіть я пропоную послухати те, що сказав Державний департамент Сполучених Штатів. У Державному департаменті Сполучених Штатів засудили рішення Росії провести перепис населення на території тимчасово окупованої Криму і міста Севастополя. Про це говориться в заяві представника Держдепу Неда Прайса. Євросоюз також заявив, що ці дії Росії є спробою законної незаконної анексії Криму і ще більше підірвати суверенітет, територіальну цілісність України в її міжнародно визнаних кордонах. Послухаємо цитату, а потім обсудимо. Сполучені Штати засуджують російський перепис населення в окупованому Криму як ще одну спробу підірвати незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Коментуйте, будь ласка, пані Євгенія. Це ще одні дії окупаційної влади. Точно так само, як вони намагались провести вибори на тимчасово окупованій території Криму. Так само вони намагаються проводити інші дії, але це дії від окупаційної влади. Тому зрозуміло, що ми їх не визнаємо цю владу, і всі правочини цієї влади, вони нікчемні. Як на мене, то це ще одна спроба, в тому числі легалізувати присутність в Криму привезених фактично людей. Вона ж привезла від 500 000 до, тут складно навіть сказати, може до 800 тисяч, фактично росіяни з території Російської Федерації. Вони працюють в поліції, в органах прокуратури, в судах, в військових частинах, для того, щоб фактично розмити те населення, яке проживало в Криму до окупації. От це абсолютно чітка стратегія. І таким чином вони хочуть легалізувати присутність цього населення, що от вони проживають в Криму. Підвищити частку етнічного населення росіян, зменшити таким чином частку кримських татар і етнічних українців, і далі вчиняти свої дії, що от вони вважають Крим ісконно руською територією. Як ми можемо протидіяти цьому, крім заяв? Що ми можемо робити? Тобі видніше, ти ж з міжнародними справами маєш справу, вибач за тавтологію. Це все-таки справа, мабуть, Міністерства закордонних справ. Зверніть увагу, ми прийняли, і РНБО, і президент уже підписав указ по санкціям щодо тих людей, які проводили вибори нелегальні на території Криму. Точно те ж саме треба робити і щодо людей, які проводять перепис. Відповідно, коли санкції робить Україна, приймає якісь списки, вони фактично з прізвищами, з конкретними посадами, їх можна передавати до інших країн, які також можуть такі санкції вводити. Ми не так давно з групою нашим МФО «Кримська платформа» були в офісі Кримської платформи, спілкувалися з Антоном Кореневичем і колегами, і вони, власне, такі документи і готують з відкритих джерел, десь, очевидно, може наша розвідка долучатися. І оці всі списки передаються, в тому числі країнам-підписантам Кримської платформи. Ось я зі свого боку, просто це моя ініціатива, я повторюю, що я
кажу людям, які живуть в окупованому Криму, щоб вони не брали участі в цьому перепису. Ну просто не брали і все. За це нічого не буде, бо насправді їм особисто нічого не треба. Якщо ви просто не відкриєте двері, я просто звертаюся зараз у твоїй присутності до мешканців Криму, вони просто підуть, бо їм вони так все не рисують. Тобто, може, потрібно парламенту, чи, я не знаю, комітету там міжнародному, чи комусь ще, просто прямо закликати громадян України не брати участь у тому, що легалізує окупацію так чи інакше. Ну, розумієте, це треба теж зважати на те, яку там, чи це бюджетники, чи не бюджетники, щоб їх потім цих людей не звільняли з роботи, а вони просто там, мовно кажучи, вчитель фізкультури в школі. Вони там не беруть участь у всіх лінійках, але можуть там чи медсестра, так? Щоб це не якимось чином не мало негатив просто до фізичного існування в тимчасово окупованому Криму. Бо Україна все одно не буде визначати ці правочини. Вони відкриють двері, вони не відкриють. Для України ні виборів, ні оцих переписів не буде існувати. І в міжнародному праві їх також не існує. Ти знаєш, може, Женю, і непогано, що вони цим фейком вирішили зайнятися, бо, напевно, я думаю так, що там відсоток Кремли буде значно нижчий за часи юрисдикції України, і це ми можемо, припустити, що ми можемо використати. Ми ж розуміємо, що це штучно, бо зрозуміло, що частина людей виїхала, або боялися репресій. Хтось під репресіями живе там, але саме відсоток штучно розмивається через те, що привозять людей, які там не народилися, які не проживали, і очевидно, що після деокупації Україна буде просити їх покинути півострів. Ну так, да. Просто вони тут, знаєш, може вони в заручниках у себе певним чином, бо вони хочуть показати, як там багато росіян, але ж у порівнянні з часами до окупації це просто пряма ознака геноциду, і українське міністерство закордонних справ. І штучного завезення, просто переселення людей. Ну це і є заміна населення, це одна ж з ознак геноциду. Я хочу запитати в тебе про справу Нарімана Джеляла, якого вже там до психлікарні відправили. І, це просто жах, що вони роблять з людиною, яка виступала на Кримській платформі, і яку бачили всі представники всіх країн світу і міжнародних організацій. Чому, як ти думаєш, чому немає спільної заяви Кримської платформи, учасників Кримської платформи щодо цього жахливої цієї справи проти Нарімана Джеляла? І чи можна і потрібно таке робити? Мені здається, що більш дієвими будуть якісь санкційні рішення, а не ще одна заява про стурбованість глибоко. Бо це там ще одна, резолюція, яка приймається. І яка може бути відповідь там України, хоча б на рівні прийняття законопроекту, це голосування за законопроект, який подав Володимир Зеленський. Він стосується, власне, статусу політв'язнів. Він уже поданий, кілька тижнів тому зареєстрований. Ми завтра з правозахисниками будемо на брифінгу про нього більше розповідати. І однозначно голосування за нього це має бути хоч якась справедливість, бо там мова йде і про захист родин, і про статус власне людей, які незаконно утримуються. Слухай, ще хочу запитати про ось щойно. Зараз просто відбувається така трохи непередбачена справа в ОРДЛО, де фактично російські найманці чи там фейкові ці адміністрації, так званий ДНР, просто затримали і тримають у заручниках фактично навіть не громадян України, а співробітників ОБСЄ цієї місії. Що це таке? І треба ж розказати, після чого це трапилося. Бо наша 24-та бригада біля Золотого затримала просто людину з російським паспортом, яка воює там на так звану ЛНР, з пов'язкою ОБСЄ. Тобто він якоби частина цього СМ, це спостережна ця місія, центр для координації. І він себе називав працівником або уповноваженим представником ОБСЄ. На що ОБСЄ сказали, це не наша людина, ми його не знаємо.
І фактично, ця людина є на території України, і умовно кажучи, вона може бути там обміняна на наших українських військових, які сидять там на підвалах. Але бойовики вони пішли до готелю в Донецьку, де проживає місія ОБСЄ, і просто там заблокували їхню роботу. Ну нічого, бачите, значить, європейські столиці мають розуміти, що вони мають з ким вони мають справу. Ну, так, вони думали, що там можна в п'ятизірковому готелі хоча б в Донецьку бути ні при чому і там комфортно жити. Ну от показали, що там взагалі нічого схожого на право немає. Я вже порівнював це, знаєш, з діями ІДІЛ, так званий, да? Ісламської так званої держави терористичної, то тільки що поки що вони не перерізають горло, а так все так само. Тобто політичні вимоги, які вони виконати не можуть їх. Це не... А ми ж прекрасно пам'ятаємо, що було в 2014 році, коли просто йшли люди озброєні з автоматами на вулицях і могли розстріляти просто на вулиці. Ну так, в принципі, це одно і те саме. Слухай, ти, напевно, чула, я не буду повторювати в етері, ми вже це минулої години це слухали, заяву щодо Медведчука з вуст президента Зеленського. Він так сказав, краще давайте повторимо, бо ж не всі спочатку дивляться. Це цікава цитата. І відразу можемо і відповідь пана Медведчука, коли він дізнався про те, що Зеленський припустив у майбутньому можливість... Можна я прокоментую свою думку, а ви потім дасте цю цитату, я просто мушу йти і мушу виключатися з ефіру. Дуже перепрошую. У мене просто моя думка, що все-таки от мене, таке особисто, навіть не як народного депутата, а як громадянина України, що Медведчук має відсидіти в тюрмі. Ну тут, знаєш, це моя особиста думка громадянина. Так, домашній арешт – це зам'яко для нього і знаєш... Ми все-таки терплячі, ми дочекаємося обвинувачувального вироку за державну зраду в суді. Я не можу більше затримувати вас, шановна пані Євгенія. Дякую за розмову. Гарного вечора вам і плідної роботи. Ось такі справи, і зараз я ще декілька тем доторкнуся, декількох тем. Ось, наприклад, так звана Керченська справа. Може, хтось забув, це ще за Порошенка сталося, коли, ви знаєте історію моряків українських, яких вже завдяки в тому числі зусиллям адвоката Полозова повернулися вони в Україну, але справа живе. І на цьому тижні в арбітражному суді в Гаазі, де слухається справа про захоплення українських кораблів в Керченській протоці, Україна вщент розбила російські маніпуляції, заявив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба, зазначивши, що позицію України захищала професійна юридична команда Міністерства закордонних справ. За його словами, Україна застосовує 3 довгострокових інструменти для залучення РФ до юридичної відповідальності. Холодний юридичний розрахунок, залізні правові аргументи і послідовну систематичну роботу по стратегії зовнішньої політики України. Давайте послухаємо Дмитра Кулебу. Коли росіяни таранили Яни Капу, вони реготали і кричали «Дави його». Ми теж вміємо давити, тільки не залізним бортом корабля. Ми давимо залізною логікою юридичних аргументів, і ми задавимо російських злочинців красиво і згідно з міжнародним правом. Ще раз можу тільки сказати браво Дмитру, бо його лексика суто дипломатична, але дуже така, як сказати, дуже крута, скажімо так. Він розмовляє з росіянами так, як вони заслуговують, і ніяк інакше. І що це значить? Що всі ці спекуляції про те, що... Це все маячня, про те, що там Україна когось провокувала. Наприклад, ніхто там в суді в Гаазі не визнає того, що там Україна винна в чомусь, що вона провокувала когось, бо це наші територіальні води, і просто немає про що тут говорити. Але ж, звісно, що росіяни продовжать брехати, але позиція Міністерства закордонних справ мені подобається. І ще тема, яка сьогодні, вона така історична, але я просто хотів би обговорити це трохи з вами.
Давайте подивимося сюжет невеликий про сторіччя Кримської автономної республіки, ну ту, яку скасував Сталін після депортації, і трохи про це поговоримо. 18 октября 1921 года была основана Крымская автономная Советская Социалистическая Республика. Просуществовала она всего четверть века. В 1920 году большевики смогли установить в Крыму советскую власть, а уже весной 1921 года в Крыму побывал член коллегии Народного комиссариата по делам национальностей Мирсаид Султан Галиев. Реальность, которую он наблюдал в Крыму, ужаснула его. По завершении поездки он направил Сталину, тогдашнему наркому по национальностям, доклад, в котором в жесткой форме написал о многочисленных ошибках, которые были допущены новой большевистской властью в Крыму. Султан Галиев отмечал, что национальный вопрос в корне разрешен неправильно. Неправильно разрешен и земельный, а также продовольственные вопросы. Местное население обижено во всех отношениях. Установить нормальное положение дел может ряд мер, и прежде всего декларирование Крыма автономной Советской Социалистической Республикой с Конституцией и немедленное удовлетворение земельной нужды татарского малоземельного крестьянства. Как следствие, 13 мая 1921 года на областной конференции крымских татар-коммунистов было принято постановление. В нем говорилось, что целесообразной государственной формой для Крыма станет провозглашение его интернациональной республикой, входящей в Российскую Федерацию. Наконец, 18 октября 1921 года постановлением Всероссийского Центрального исполнительного комитета и Совнаркомом была образована Крымская Советская Социалистическая Республика, автономия в составе РСФСР. Были созданы аппараты государственной власти и управления. Принята Конституция Республики. Государственными языками стали татарский и русский. Председателем Крымского ЦИК стал Юрий Гавен. Председателем правительства Крыма Сахиб Гарей Саид Галиев. Как и в других автономных республиках, в Крыму провозглашались принципы приоритетного развития национальных групп, в особенности крымско-татарской. Но учреждение автономии носило в значительной мере декларативно-пропагандистский характер. Уже в 30-х годах стало понятно, сталинский курс на практике решительно дрейфовал к возрождению великодержавности. Со второй половины 20-х шли постоянные репрессии под лозунгом борьбы с местным буржуазным национализмом. После расстрела в мае 1928 года главы Центрального исполнительного комитета Крымской АССР Вели Ибраимова репрессии в отношении крымско-татарских партийных руководителей и представителей культурной элиты стали нормой. Логическим завершением этого сталинского курса стала депортация крымских татар в 1944 году и упразднение автономии в 1945. Ось так, фактично ця республіка, вона була фейковою, вона стала інструментом знищення великої частини кримсько-татарської інтелігенції. І, тобто вони, і це свідчить нам про що? Про те, що як у тому прислів'ї кримсько-татарському сказано, що не саджай у дворі березу, бо прийде росіянин, московити скажуть, що це його земля, це перша. Тобто пускати ворога такого до себе, це, це обставини такі були, це смертельна загроза. І по-друге, це інше моє улюблене прислів'я кримське, це не спирайся на воду, не вір росіянину. Бо будь-які наміри, навіть які виглядають з їхнього боку добрими, як для багатьох може бути Кремли, які перебували у відчаю тоді, у 21-му році, це пролунало, створення цієї республіки автономно пролунало як там повага до кримського народу, до кримської мови тощо. Але насправді, як і в випадку з Україною радянською, радянська влада використовувала цю, як сказати, я не знаю, це псевдодержавне утворення як інструмент, щоб виявити активних людей серед Кремли, серед українців і знищити їх другою хвилею, не третьою хвилею, потім репресій. Да? І тобто це було... Це такий урок, який нам усім треба вивчити, бо не можна дружити з тим, хто має за мету твоє знищення. А зараз у мене на прямому зв'язку в етері телеканалу АТR Дмитро Снегирьов, військовий експерт. Я вітаю Дмитра. Добрий вечір.
Це трохи шкода, що ви не скайпом, а телефоном, але чи вас чутно? Я хочу запитати ось про ту тему, яку підняв там декілька хвилин тому. Це справа про прохід українських кораблів в Керченській протоці. Щось ви чули про це і в якому стані зараз ця справа? І чим все це закінчиться, на вашу думку, Дмитре? Айдер, давайте почнемо з того, що незважаючи на всі зусилля української дипломатії, не вирішено ключове питання. Тобто можливість повторення з боку Російської Федерації аналогічного сценарію. Йдеться про те, що досі на 8-му році війни не денонсований договір від 2003 року, згідно з яким Керченська протока і Азовське море є виключним внутрішніми водами двох держав – України і Росії. І відповідно Російська Федерація на свій розсуд може чи то пускати військові суда третіх країн, чи то не пускати, і створювати штучні передумови для, власне, неможливості вільного судноплавства і Керченської протоки, і акваторії Азовського моря. Ми маємо говорити про те, що, на жаль, українська дипломатія не показує зуби в цьому ключовому питанні. Це перше. Друге, не вирішено питання юридичної очистки. Я поясню, про що йде мова. В Російській Федерації досі не закрита справа проти 24 українських моряків, які були захоплені під час подій у Керченській протоці. Наразі слідчого управління ФСБ Російської Федерації винесено рішення про призупинення кримінального провадження у зв'язку з неявкою, як на думку росіян, обвинувачених. Я нагадаю нашим телеглядачам, власне, українських моряків звільнили під особисте зобов'язання Уповноваженої з прав людини. Тобто, якщо Росія наразі вирішить оголосити їх міждержавний, міжнародний розшук, а це можливо, тоді ми будемо мати певні наслідки, коли українські герої не зможуть виїхати за межі України, фактично залишаючись заручниками політики Кремля. Чому ми не вирішуємо це питання на міжнародному майданчику, для мене не зрозуміло. Тим більше, коли з боку Російської Федерації звучать звинувачення, що Україна блокує перемовний процес щодо звільнення військовополонених, не вирішуючи питання юридичної очистки. На мою думку, ми мали би віддзеркалити, навіть не те, що віддзеркалити, а перехопити дипломатичну ініціативу у росіян і показати, шановні, наразі не вирішено питання з нашими військовополоненими, які утримувалися незаконно. Третє питання щодо Міжнародного трибуналу ООН. Айдер, ми всі пам'ятаємо позицію цієї поважної міжнародної інституції у питанні участі саміту Кримської платформи. На жаль, ООН не була представлена абсолютно від слова ніяк. І відповідно у мене знов-таки виникають перестороги, що під тиском Російської Федерації будуть можливі так звані політичні компроміси. Це дуже небезпечна річ. І четверте, чому ми не піднімаємо питання, власне, відповідальності Російської Федерації, зокрема і матеріальної, щодо відшкодування збитків українському флоту. Я нагадаю, йдеться не тільки про демонтаж галюнів там та все інше, а в першу чергу йдеться про утримання судів і неможливості здійснення ними відповідно покладених на них тактичних завдань. Тобто це комплекс питання, от 4 питання, як мінімум, ми озвучили з вами, які би мали надати відповідь українська влада. Все інше – це політичні заяви і промови. А нам треба показати нарешті чітку, жорстку позицію в цьому питанні. І ця позиція буде напряму прив'язана до питання деокупації Криму, бо вирішується відразу декілька питань. Перше, я ще раз підкреслюю, питання вільного судноплавства Керченською протокою і, відповідно, невизнання
російської юрисдикції над цими водами і відповідно окупованим Кримом. І друге питання – це, власне, питання звільнення і юридичної очистки, бо йдеться про утримання більше 100 громадян України, мешканців окупованого Криму, кримських татар, власне, у цигарнях Російської Федерації, причому за надуманими, абсолютно безпідставними причинами. Тобто оцей комплекс питань ми маємо прив'язати один до одного. Деокупація Криму і питання от якраз персональної і колективної відповідальності Російської Федерації за захоплення українських суден в Керченській протоці. Дмитре, будемо надіятися, що це наступні кроки, бо треба ж спочатку визнати винною Російською Федерацією. Може бути, такі плани є в Міністерстві закордонних справ. Просто ми не можемо, я просто думаю, це моя версія, що весь план всі карти на стіл не треба викладувати відразу. Але це все логічно, про що ви згадали, абсолютно логічно. Ну, ви знаєте, поза логікою є, наприклад, існування договору про квотування вилову риби. Це я знаю, це жахливий, дуже ганебний. Представникам кримсько-татарського народу, які чи не єдині представники України піднімали питання щодо злочинних схем і неможливості торгівлі з окупантами. Поясніть мені, яким чином на 8-му році війни це може відбуватися. А я ще раз підкреслю, чомусь Крим, депутатів, власне, представників кримсько-татарського народу, і нас, відповідно, мене і вас, Айдер, це питання чомусь абсолютно нікого не турбує. Ну, може, знаєте, Дмитро, ми ж можемо думати, що може хтось має корисний інтерес у цьому, так? Давайте називати речі своїми іменами. Якщо відбувається торгівля, то це закон бізнесу. Хтось отримує надприбутки. Ну скільки ми можемо робити секрет полішинеля з цієї сталої схеми? Якщо наразі досі працюють схеми постачання вугілля з окупованих територій, то на цьому, Айдер, хтось заробляє. Давайте називати речі своїми іменами, це не Віктор Медведчук. Ми це дуже добре знаємо ще з часів громадської блокади Криму. Так? І це просто дежавю якесь, правда, таке собі рибне дежавю, да? Таке ніби непомітне. І так це кожен рік там хтось намагався про це, Чубаров, там інші люди, да? Але все це спускалося на гальмах. Так? Але я хочу вас, як військового експерта, це все логічно, запитати про, скоро ж в нас там певне свято буде, тому що приїжджає до нас пан Ллойд Остін, це дуже класна людина, він легендарний генерал, а зараз він голова Пентагону, тобто оборонного відомства Сполучених Штатів. Чого ви особисто, як військовий експерт, чекаєте від цього візиту? Він буде також до Грузії, до Молдови, але у нас цікавить наша частина, звісно. Є у вас якась попередня інформація? І так само ось нещодавно нова партія, як я чув, зброї прийшла зі Сполучених Штатів. Так. Що це таке? Ну, тобто, у вас є 3 хвилини повних на відповідь, бо наша програма вже дистанційна. Айдар, дуже коротко. З приводу постачання зброї. Перша партія прибула 10 жовтня, наразі ще буде чергова партія. Йдеться про високоточне обладнання, контрбатарейні радари та системи зв'язку. Друге питання, чого я очікую? Власне, це політичний сигнал в першу чергу Москві, що Сполучені Штати розглядають, власне, і Україну, і Грузію, і інші країни Чорноморського басейну в зоні свого військово-політичного впливу. Чого я очікую від української сторони? Чіткого питання щодо заключення договору про розширене партнерство поза блоком НАТО. Тобто те, що наразі є, наприклад, з Єгиптом, Японією, Австралією та іншими країнами, які отримують військово-технічну допомогу з боку Сполучених Штатів, при цьому не будучи членами НАТО. Оцього я очікую і, власне, на це сподіваюся. І хотілося б знов-таки вірити в те, що є політична воля у політичного керівництва України поставити руба це питання і, головне, отримати на них чіткі відповіді.
А яка зброя прибула зі Сполучених Штатів? Ви там трохи хоча б в курсі? Контрбатарейні радари, системи зв'язку. Угу. Ну, це тобто добре. те, що нам конче необхідно. Але наразі треба піднімати питання щодо постачання систем ППО. Айдер, у нас не прикрите небо. Так, це я знаю. Це велика проблема, бо Тому не треба розповідати про системи Так, прошу. Так, я просто хочу пояснити, що якщо Росія відважиться на повномасштабну агресію, да, то, звісно, вони використовують авіацію і ракетні сили. Да, і до цього про це і каже Дмитро Снігирьов, що до цього треба бути головним чином готовими. Я дуже вдячний вам, пане Дмитре, за те, що долучилися до нашої розмови. Хочу сказати, що абсолютно класний цей генерал Ллойд Остін, і ми чекаємо на нього. Просто він виглядає, як, знаєте, так справжній такий лев якийсь, да, натівський, американський. Ось. Мені залишається сказати вам декілька слів щодо підтримки роботи телеканалу АТR. Наша боротьба з російським рейхом, з окупацією, яка є тимчасовою, яка 100% закінчиться, і ми ще відсвяткуємо це у вільному Криму, але це відбудеться настільки скоріше, настільки буде постійною ваша допомога через Patreon. Це дуже якісна платформа, вона американська, здається, і в неї можна зареєструватися дуже швидко, і ніхто там не відстежує платежі. А ваша підтримка прямо з окупованого Криму та й з інших країн, де живуть Кремли, де живуть українці, яким не байдуже, да, вона дуже важлива. Підписуйтеся, будь ласка, і це буде ваша в будь-якому розмірі участь в нашій боротьбі спільній. Російський рейх буде зруйновано. Я прощаюся з вами, але не перемикайтеся. Зараз новини кримською мовою, а потім буде програма Prime, авторська програма Юрія Мацарського. До побачення.